Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. З вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії зараз присутній політичний експерт Сергій Годний. І невдовзі до нас приєднається експерт Ілля Куса. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. У монобільшості проти закріплення особливого статусу Донбасу в Конституції. Екс-глава Офісу президента повідомив, що візит Зеленського в Оман був приватним. Православна церква України розвінчила міфи про День Святого Валентина. І президент Зеленський і його політична сила проти закріплення особливого статусу Донбасу в Конституції. Про це в інтерв'ю Інтерфакс Україна сказав керівник партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. За його словами, обидва проекти закону, які на сьогодні опрацьовуються, були без якогось особливого статусу. Що ж стосується самої підготовки документу, то нині фракція чекає, цитую, зовнішньополітичного сигналу від президента. Кінець цитати. Раніше, нагадаю, російський президент Володимир Путін висловлювався про необхідність закріплення Конституції України закону про особливий статус Донбасу. І от за даними соціологічного опитування, проведеного в листопаді торік, це питання підтримували 30% українців, а 53% виступали проти. Пане Сергію, власне, почнемо обговорення. Непроста ситуація, особливо під тим кутом, що вчора і позавчора обговорювали якраз слова Арахамії про те, що Криму можна дати воду взамін за якісь політичні... Ну, це маразм, коли Україна як держава по всьому світу носиться і з міжнародними там різними гуманітарними, скажімо так, документами, так, гуманітарного плану, а сама шантажує людей водою. Ну, ми зрозуміємо, що без води людина, там, по-моєму, 3 дні максимально, що може вижити. Уявіть собі, це, напевно, чи не самий прямий доказ того, що Україні треба не стільки думки кримчан, взагалі не стільки людей, як територію. І тут зараз та сама ситуація, коли знаємо, що люди бояться того, що подеколи тут на вулицях Києва твориться, ну тут ці бігають табунами, ті ультрарадикали, неонацисти і тому подібне, вони бояться, вони бачать це все і по російських, і по місцевих телеканалах. Пане Сергію, яким чином можна їх ще було би заманити, як не змінами до Конституції, які би врешті-решт підтверджували, ну, так звану поглиблену децентралізацію? Ось з поглибленої децентралізації я хотів би розпочати. Я дозволю висловити свою суб'єктивну точку зору. Ну, вас для цього запросили. Так. Я вважаю, що, знаєте, дійсно Донбас міг стати тим тригером децентралізації. Ми говоримо про розширену автономію, ми говоримо про додаткові повноваження на місця. І ми розуміємо, що після того, як це отримає Донбас, якщо це отримає Донбас, подібні тенденції будуть розвиватися по всій Україні, тому що і в інших регіонах захочуть, чим ми гірші. Знаєте, додаткові повноваження, додаткові бюджети, додаткові, знаєте, можливості для регіонів. Ну і, в принципі, зважаючи на те, що я за глибоку децентралізацію, то процес Донбасу, він не повинен бути такий, на мою точку зору, таким безапеляційним. Тобто, ні, жодних там поступок ми давати не будемо. Але з приводу соціології, пане Руслане, дивіться, знаєте, у нас така двояка якась тенденція відбувається. Тут ми звертаємо увагу на соціологію, а тут ми не звертаємо увагу на соціологію, коли стосується питання ринку землі, чи будь-яких інших таких, знаєте, важливих і доленосних для України питань. Тому потрібно визначитися, і президент говорив про те, що він буде готовий навіть скласти свої, знаєте як, покласти на кін урегулювання ситуації в Україні свої політичні амбіції. Так, ми пам'ятаємо про те, що Зеленський – це ж президент одного терміну. Це його слова. Я обіцяв. Обіцяв, так. Ну, багато обіцянок було за цей час. Зрештою, хотілося б побачити від президента чітку лінію і чітку волю. Якщо президент, і ми це відзначаємо, що президент, його команда централізують і збирають повноваження в руках Офісу президента. Підтвердженням цьому може бути ось ця епопея з заявою Арахамії, а потім заявою Єрмака, нового очільника Офісу президента. Він сказав, це його собі, розумієте, да? Зовні для мене особисто, як для політолога, це виглядало як чітке підтвердження тому, що зрозуміло, де є центр прийняття рішень. Я розумію, що пан Арахамія – це, можливо, людина, котра виконує таку певну політичну функцію,
функцію, зокрема функцію, знаєте, оприлюднення непопулярних або здійснення непопулярних заяв. Спочатку вкидають і потім дивляться на реакцію суспільства. Дивляться на реакцію суспільства. Якщо ми дивимося на реакцію суспільства, якщо ми на неї зважаємо, то давайте будемо послідовними. Але я послідовності, на превеликий жаль, не бачу. Втім, в нас змінюється керівництво, вона вже пішла перша ротація. Я думаю, що ця тенденція продовжиться. І, знаєте, аби це було на користь державі. Аби це було на користь державі і на користь якості управління в цій державі. Дякуємо. До нас приєднався третій Бородань. Пане Ілля, вітаю вас. Ілля Куса. І питання, власне, чому, на вашу думку, фракція, яка буцімто монолітна, монобільшість, їм почіпляли навіть зелені такі значки, щоб вони знали, як вони мають голосувати. Дехто їх називає біороботами, бо вони дружно мали би за це голосувати. І тут вони відчікують якогось зовнішньополітичного сигналу. Що це може бути як не шантаж, на вашу думку? От, власне, ця фраза про особливий статус Донбасу, бо ми розуміємо, що можна її трактувати як і поглиблену децентралізацію, і як ймовірну федералізацію Донбасу. Ну, для мене це все просто свідчення того, що всередині партії, уряду, Офісу Президента є різні думки щодо того, як вирішувати цю проблему. Єдиної позиції немає консолідованої. В них там багато ідей, які час від часу таким чином озвучуються. Уточнююще тоді запитання. Пане Ілля, якщо до вас як до політолога, якщо ми вважаємо, що ми знаємо, що моноліту немає в цій монобільшості у фракції, але при тому ваша точка зору як політичного експерта, як політолога, чи, скажімо, статус, особливий статус Донбасу, допоміг би замиренню України і взагалі настанню миру? Ні. Чому? Якщо ми визнаємо, тобто ми, якщо ми впишемо особливий статус Донбасу в Конституцію, так як цього вимагають Мінські угоди, ми закладемо бомбу уповільненої дії політично, оскільки тоді постане питання в першу чергу для інших регіонів, а чому Донбасу можна, а іншим регіонам не можна? В інших регіонах немає десятків тисяч вбитих і... Як це? Львівська область, я думаю, справедливо скаже, ми, наші хлопці, воювали на Донбасі за той же Донбас. І тут Донбасу дають якийсь особливий статус, а нам не дають. Хоча саме дуже багато, наприклад, з цієї, ну не лише з цієї, я приклад приводжу, загинули багато людей саме звідси, з інших регіонів, які воювали за те, щоб повернути Донбас. Ви знаєте, найбільше загинуло, власне, з Дніпропетровщини. Так, да. Ну або Дніпропетровщина. Будь-який регіон зможе, ну я зараз не кажу там про якийсь сепаратизм, просто вони будуть незадоволені. Вони скажуть, чому нам не можна особливих якихось повноважень, функцій. Плюс, ну, якщо це... львів'яни державники, і якщо це буде заради миру, настання миру, то мені здається, позиція прихильника унітарної держави, власне, зробити спочатку мир, а потім вже можна якісь ідеологічні розбіжності шукати. Ну, дивіться, мир можна зробити, але не ціною, ну, занадто глибоких поступок, яких стратегічно, в яких стратегічно ми програємо. Почули вас, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви, ваше питання? Добрий вечір, це Константин, Київ. Руслан, честное слово, я очень доволен, что мы с вами общаемся, и, откровенно говоря, я хотел бы сказать вот что. Значит, консолидация страны, Украина, она возможна только, когда у нас есть общая идеология. И когда мы жили и создавали прекрасную страну, радянскую Украину, у нас была единая идеология. Мы создавали государство. Ну, давайте, пане Константине, я дякую, що ви нас переглядаєте, що ви є нашим прихильником, але ми розуміємо, що часи, взагалі в історії немає такого зворотнього поступу, все одно воно йде по спіралі, навіть коли деколи перегукується, ну, в Радянський Союз і УРСР не повернемо. В даній ситуації йде питання про те, щоб об'єднати нас могло би, ну, всі там українці, чи Донбасу, чи Луганська, чи Львова, бажання жити у мирній, в демократичній, і в успішній країні. А коли починають політики, особливо зараз на 30-му році незалежності, питання мови чіпати, Бандера, Сталін, Ленін, ну реально, пане Сергію? Дивіться, ну в Україні є Конституція. В Конституції сказано, що жодна ідеологія не може бути панівною, там виключною. Ось минулі
кілька років в нас відбувалася така своєрідна, щось таке схоже, да, на формування якоїсь ідеології, котра має бути панівною. Але науковці стверджують про те, що відбувалася розбудова держави по формату етнічної нації. Так? Зараз є інший тренд, і, в принципі, на цьому тренді прийшов Зеленський до влади, політологічний, саме це тренд розбудови сучасної, політичної нації. Чи продовжить Зеленський, чи скористається Зеленський цією можливістю для того, щоб дійсно дати за роки незалежності дійсно те, що зробить Україну, ну, принаймні, схожою на європейську державу в цій частині, в цій площині, де є політична нація, де є 161 стаття Кримінального кодексу, яка виконується, де, да, немає ось цього розпалення на мовні, релігійні, расові, міжнаціональні ворожнеці. Але для цього потрібно, знаєте, повернутися, розставити всі крапки над «і», або є другий приклад. Можливо, знаєте, провести риску, як робили деякі нації, провести риску і сказати, ми дивимося в майбутнє, ми будуємо державу, знаєте, і на деякі питання ставимо табу. Зокрема, питання мови. Та, дякую. Ось. Це приводу, для замирення це було так, би звичайно, непогано. Для замирення. З приводу, я дозволю не відреагувати на позицію колеги. Ну, дійсно, він може бути прибічником, і є така точка зору, що, знаєте, децентралізація, занадто така глибока децентралізація, зруйнує Україну, тому що це називають словом федералізація. Але федералізація – це не самоціль. Федералізація – це шлях до децентралізації, через децентралізацію. Дуже багато успішних країн є федерального устрою. Звичайно, ми можемо, але разом з тим дуже багато країн унітарних є набагато більш федеративними, я дозволю собі сказати. Ті, які на нас тиснуть, мене звичайно. Німеччина, як локомотив Євросоюзу, чи Сполучені Штати Америки, як дехто називає заокеанський наш куратор, вони мають федеративний устрій. Так, тому це спірне питання, і я би дуже сильно хотів, щоб в цьому питанні, як і в історичних питаннях, знаєте, це питання залишили теоретикам або практикам, але не політикам, науковцям, аби ті науково доводили, що саме таким чином. Особисто моя суб'єктивна точка. Дякую. Ви знаєте, я отут з вами погоджуся, бо тому що якщо взяти, не вкидати те, що роз'єднує людей, або як ви запропонували накласти там на 10 років чи на 20 табу, на перейменування, на ті пам'ятники нові ставити. Або принаймні виконати конституцію, дати цю можливість місцевим територіальним громадам вирішувати. Та, муніципальні нехай ці органи займаються. Але з іншого боку, ви знаєте, коли я навіть своїм землякам з Івано-Франківщини, вони там ще трошки такі хворі на такий, знаєте, камуфляжно-шароварний націоналізм, такий ура-патріотизм, етнічний, як ви кажете, знаєте, тих 30-х років минулого століття, бо є ж політичний, є економічний націоналізм, є навіть ліберальні націоналізми. І ви знаєте, коли я їм пропоную варіант, дивіться, от та сама Америка, Сполучені Штати, по суті, Трамп, це, як у нас називається, правий. Так. Тобто він консерватор. Але при тому всьому консерватор, він дбає за те, щоб дбалися, щоб там дотримувалася демократія, що нас шкутильгає у партіях прямо такого правого спрямування. Ну, відповідно, щоб вони у бізнес і економіка працювала, тобто працював економічний націоналізм. Ну і звісно, і щоб не було оцього роз'єднання людей, там чорний, білий, рожевий, голубий. Віруючий, невіруючий, власне, там, різні. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Будь ласка, говоріть. Алло. Говоріть від телевізора далі і можете задавати ваше запитання. Далі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я Віктор із Одеси. Вітаю. Я смотрю вашу передачу. И вижу, что вы готовите общественное мнение к тому, чтобы приняли заявы нашего президента к тому, что надо уйти на всякий... Не хвилюйтесь, будь ласка. На всякие уступки для Донбасса. В связи с этим... У меня есть такой вопрос. Будь ласка. Знает ли господин Зеленский и присутствующие в студии высказывания канцлера Германии Бисмарка о России? Я думаю, знает. Второй вопрос. Скажите, пожалуйста, какие договоренности
Росія виконала по відношенню до Донбасу і Криму. Дякую вам. Ну, по-перше, як ми знаємо, є загально вживаний такий вже мем, що президенту 42 роки і він не лох. Це перше. Ну і друге, стосовно фрази Бісмарка, що угоди з Російською імперією не варті навіть того паперу, на якому вони написані, то мушу вам сказати, на жаль, це фейк. Хоч багато в чому в геополітичній історії в угоду імперським амбіціям власне, вирішувалися не в користь України. Я маю на увазі, коли, скажімо, Австро-Угорщина боролася з Російською імперією, чи, скажімо, тепер, коли Сполучені Штати Америки борються з Росією до останнього українського патріота. Пане Ілля, що могли би відповісти одеситові? Ну, я про цю фразу, я цю фразу чув від багатьох, бо у нас багато люблять зловживати цією фразою з багатьох сторін. Чи виконала Росія, ну, єдина угода, яка стосувалася кордонів, якщо ми про них, я так розумію, про них говоримо, це був наш договір по 97-го року, який Росія порушила, ну, явно. Ну, і він, наскільки я знаю, вже все. Цей договір помер, здається, минулого року остаточно. Ну, я не знаю, ну, от я відповів на питання. Дякую. Давайте таким чином. Тут дуже важливо, пане Сергію, ви зачепили дуже важливе питання, яке буде і далі нас розсварювати. Це те, що люди вірять оцим пропагандистським штампам, пробуцімто ж там регулярна армія поширена. Ми знаємо про те, що російські добровольці там багато, воїнспєців багато, тих, так би мовити, радників. Ми знаємо, що Росія надає там економічну і військову допомогу теж. Ну, мене зброя, там, обладнання. Але при тому всьому, в наш час, коли можна супутника, грубо кажучи, прочитати надпис на пачці сигарет, і коли моніторингова місія, це 220 груп по той бік фронту, не зафіксовує стільки шостий рік війни, в маю на увазі в індустріальній частині Донецької та Луганської областей. Як ви думаєте, яким чином можна було би позбавити людей оцих таких штампів пропагандистських і відвертих міфів? Руслане, справа в тому, що певна частина суспільства не готова до того, щоб позбавлятися цих штампів. Штамп чи фрейм, як будемо говорити, да, так, з такої точки зору, технологічної. Це занадто така серйозна психологічна штука. І психіка людей, деякої частини людей, буде противитися тому, аби їх розбивали. Я вважаю, би сказав, що чим нагліша брехня, тим швидше повір. Тим, так, якщо ти будеш на людину говорити свиня там 100 разів, то вона на 101-й захрюкає. Ну, так іншою мовою перекладаючи. Глядачеві хотів би запалювати, ми не готуємо точку зору. Ну, особисто, принаймні, я не готую, я намагаюся разом з вами, колеги, просто ну, і спілкуюсь, напевно, і з тими, і з тими, ви ж експерт. Я вважаю, що потрібно звернути увагу на те, що говорить Кремль. Ось навіть з реакції на заяву пана Арахамії. Арахамія сказав про воду. Так, потім він ці свої слова забрав, але я впевнений в тому, що це технологія. Тому, це було узгоджено, я думаю. Узгоджено, так. Я впевнений, що це було узгоджено. Тому ми говоримо про те, що була реакція Кремля. І Кремль знову ж таки сказав, по Криму питання, Пісков, по Криму питання. Закрите. По Донбасу нас там немає. Які ще можуть бути питання? Ми можемо 350 разів говорити інше, ми можемо бачити на власні очі, але є мова юридична, є мова міжнародна. Відбулася зустріч в нормандському форматі. Ці питання там не піднімались. Але було зафіксовано неухильне дотримання Мінських угод. І більше того, новий очільник Офісу Президента, пан Єрмак, як би ми до того не ставилися, але новий очільник заявив на своєму брифінгу про те, що Україна буде виконувати формулу Штайнмайєра, яка була підписана Петром Олексійовичем, зараз він на цьому спекулює його політична сила. Відмовляється. Ми говоримо про те, що да, вони зараз намагаються на одному з ефірів, один з речників, скажімо, він так сказав відверто, я прибічник однієї з політичних сил, сказав, що це не формула Штайнмайєра, це формула Лаврова. Ми можемо, знаєте, скільки завгодно займатися софізмами, але війна точиться на нашій території. Якщо ми будемо говорити, хто від того страждає, звичайно, страждає український народ, економічно страждає вся Україна. Якщо ми подивимося на ту територію, котра на сході будемо називати окупована, то це, знаєте, це невеличка частина України, але страждає населення вже 35-мільйонної України. Всі страждають. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. В прямому ефірі. Питання. Добрий вечір. Будь ласка. Віктор з Харківщини.
Один умный человек сказал, что суть жизни заключается в эволюционном развитии, а не в количестве произведенного навоза. И я вот и хотел бы спросить, нас все толкает к тому, чтобы мы развивались, а не кому-то удобных держать нас в принятых рамках. Как ви вважаєте? Дякую. Ну, маєте на увазі, щоб президент був не проамериканський, не проросійський, а нарешті проукраїнський. Я абсолютно за це. Я вважаю, що Україні потрібно, зрештою, йти до самодостатності максимальної. Ну, всі ми за це, але йде питання, є ваші рекомендації як політтехнолога, політолога, щоб Україна з об'єкту нарешті стала суб'єктом геополітики. Для цього потрібно просто, ну, якби перше, чого у нас немає, чого нам бракує, це стратегічного бачення самих себе у світі. Якщо країна не придумує для себе функціонал, який вона пропонує партнерам, наприклад, як Польща зробила після 89-го, коли взяла курс на такий агресивний проамериканський євроатлантизм, і він чітко, вони чітко, ну, визначили для себе, за кого вони, яка їхня роль в Євросоюзі, що вони конкретно грають там на Польща Росії. Не межує з Росією, як ми. Справа не в тому, з ким ми межуємо. Навіть якби ми межували... Це важливо для геополітики. Ні, сусіди. Абсолютно, абсолютно. Якщо ми межували з Монголією, це не означає, що ми не мали б створити свій функціонал і пояснити його партнерам. Якщо до нас приїжджають і не розуміють, чим ми займаємося, чим сильна країна, які вона ніші економічні хоче зайняти на світових ринках, з ким розмовляти, наприклад, да, от якщо вирішувати політичне чи економічне питання, до кого йти? У нас це завжди якийсь хаос. Звісно, ну, нас будуть сприймати як там, ну, вже виходячи з стратегічних документів програмних інших країн. Наприклад, там Польща буде нас сприймати як буферну зону між собою і Росією. Сполучені Штати, що зараз відбуваються, сприймають нас в обмеженому кластері лише безпеки. Тобто от ми форпост проти Росії. Дякую. Крапка. І якраз зараз ми про це поговоримо. Йдемо далі. Україна подала заявку на участь в програмі партнерства розширених можливостей НАТО. Про це заявив міністр оборони Андрій Загороднюк. За його словами, приєднання до цієї програми є пріоритетом для України і зараз є чудове вікно можливостей. У свою чергу, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що найкращим кроком у наближенні України до Альянсу буде продовження реформ в сфері безпеки та оборони. Також пан Столтенберг відзначив прогрес щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Ми високо цінуємо Україну за досягнутий прогрес. І я хочу зазначити президента Зеленського за його ініціативи щодо досягнення мирного врегулювання кризи в Україні. Роботі в нормандському форматі ми спостерігаємо обмін полоненими. Ми спостерігаємо певний прогрес. Як і раніше, залишаються проблеми. Ми бачимо постійні порушення режиму припинення вогню. Спостерігачі не можуть вільно працювати там. Це війна, яка йде в Європі, не так далеко від країн НАТО. Це загроза для нас всіх. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Пане Сергію, от ми говоримо про геополітику, про те, що Україна має серйозні проблеми з суб'єктністю. І разом з тим, НАТО, питання НАТО, яке, по суті, теж наопіл роздирає Україну, ну, маю на увазі Україну, українців, теж вкидається саме зараз для того, ймовірно, щоб чи структуризувати, чи навпаки розсварити народ. Ну, знаєте, мені здається, що це вкотре ми стукаємо в двері, котрі нам відкривають і говорять, слухайте, ну чого ж ви стукаєте, постійте он там в коридорчику. Ну, от приблизно я розшифрував би очільника НАТО слова. Ну, і зрозуміло, що Російська Федерація неодноразово подає сигнали про те, що їй неприйнятна можливість України, щоб Україна була членом НАТО. Тобто ідеальний варіант позаблоковий статус. Звичайно, для мене особисто, як для українця, як для пересічного громадянина, мені хотілося, щоб дійсно ми були, знаєте, мали ось ту таку золоту акцію і були позаблоковою державою. Більше того, я скажу, давайте нагадаємо, хто прийняв всупереч декларації про державний суверенітет, хто прийняв рішення про ось це НАТО,
інтеграцію з Європою там і змінив позаборність України. Після Євромайдану, буцімто. Перепрошую, попередній парламент вписав це. Парламент, в якому було 3% повністю довіри українського суспільства. І це було під саме завершення їхньої каденції. Це було в догоду Петру Олексійовичу, котрий в ручному режимі управляв парламентом. А парламентарі віддали, знаєте, свої повноваження, знаєте, у злочинний спосіб за різні фінтіклюшки. Хтось там за посади, хтось там за можливості, за закриті кримінальні справи. Ось про що ми говоримо. Це питання стратегічне, котре повинен вирішувати український народ на референдумі. Дякую. Пане Ілля, ну, готуючись, в мене перше в ефірі, але я вивчав ваш, як то кажуть, послужний список. І, власне, як до фахівця по Близькому Сходу. Мене от цікавить варіант, коли всі ми знаємо, що член НАТО, Турція, по суті, незаконно окупувала частину Сирії. При тому вона ще й встигає пересваритися з основним, так би мовити, мажоритарним власником цього НАТО Сполученими Штатами Америки, там по питаннях курдів. І при тому всьому ми ще прекрасно розуміємо, що коли Столтенберг говорить про те, що Україна має наблизити стандартів, стандарти НАТО – це ж не тільки калібр зброї, напевно, там, чи вигляд уніформи, це ж, напевно, непідкупні суди, економіка, відсутність корупції, соціальні стандарти. Так, в чому питання? Ну, питання, власне, в тому, чи не здається вам, що нас хочуть в темну використати. Навіть ті ж такі з НАТО, чи чиновники, які просто хочуть, щоб ми далі були знаряддям війни між НАТО і Росією. Бо тому що Росія не пустить, це ще було від Єльцина, Росія не пустить ні на сантиметр. Як ви знаєте, як з Кримом основний це був подразник. І бачу, ці теж починають, навіть ті, які примикають, Польща, ну ці младоєвропейські, так, колеги, це Польща, Угорщина, Румунія, вони теж більш проамериканські, ніж проєвропейські. Так, це правда. Ні, я не бачу, щоб НАТО щось тут когось хотіло використати. Я бачу просто... На прикладі Туреччини, я, власне, вам запитаю. На прикладі Туреччини ми бачимо, що НАТО не готове... Перше, що НАТО певним чином деактуалізовано в тій формі, в якій вони існують, тому що сучасні глобальні виклики, вони до них не готові, їм потрібно реформуватися. Тобто це стара закостеніла структура, яка зараз в кризі, через те, що вона втратила після 91-го року головного ворога, під якого була заточена, і зараз вони шукають свою нову роль. І навіть і серйозні проблеми з фінансуванням. Наскільки. Так, вони не можуть знайти своєї ролі. Вони внески вже не платять, крім... Є проблеми із цим. Це все результат проблема, яку я описав. І друге питання, що ситуація з Туреччиною показалася, це те, що НАТО не готові все-таки протидіяти різним загрозам. І це те, це особисто для мене аргумент, чому, наприклад, я особисто не вірю в те, що НАТО нас прийме, навіть якщо ми всі стандарти ухвалимо. Дякую. Чи варто проститися в НАТО, коли воно в такій кризі? Це так само, до речі, як і в Євросоюзі. Тут Брексіт, а тут Україна далі... Хоче. Ну, звичайно, очевидно, не варто. Я не розумію просто, навіщо, знаєте, коли ми на порозі урегулювання ситуації на Сході, навіщо ось ці подразники, зустрічі. Тому що, ну, очевидно, що пропаганда, давайте приймемо, да, ворожого північного сусіда нашого, да, північно-східного сусіда, це буде використовувати для того, аби роздмухувати ситуацію всередині. Навіщо це робити на теренах моєї і вашої держави? Ну, мені здається, що це певно, ну, в мене є декілька версій, одна з яких, давайте таку більш гумористичну. Ну, панові міністрові нема чим похвастатися, похвалитися. Про це Столтенбергу чи нашому міністру, знаєте, нема про що звітувати, тому що там очевидно буде запитання до кожного з міністрів, бо ми ж бачимо, що підходить ситуація зміни і, знаєте, якоїсь такої своєрідної ротації в кабінеті міністрів. Йому потрібно актуалізуватися, йому потрібно потрапити в стрічку новин. Можливо, це, знаєте, чергова зустріч якась. Але можна було би бути, знаєте, якось трошки більш прагматичним в даній ситуації. Подумати про Україну, подумати про перспективи, про можливості. Я хотів би почути, що скаже з цього приводу новий очільник Офісу Президента Єрмак. Але поживемо, побачимо. Ну, бачите, Єрмак, він по-любому мав би тепер вже говорити про це, бо це так званий проросійський вектор, в якому він мав чіткі домовленості з паном Козаком.
чи Козаком, якщо так точніше. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Будь ласка, задавайте питання ваше. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, пан Катаба. Рада вас бачити. Дякую. Таке запитання. Чи ви вірите самі? Самі ви вірите, що ми комусь потрібні? І тільки наші діти будуть захищати, і ми з вами країну. І ніяке НАТО, і ніяка Європа. Дякую. Ми нікому не потрібні. 6 років воюємо. Дякую. Ви знаєте, якщо було питання мені адресоване, я відповім. Я відповім так. Напевно, нікому ми не потрібні. Тут, знаєте, в мене перша освіта екологічна. Власне, в природі сильніший пожирає слабшого. І в цій ситуації, звісно, що слабку Україну можуть роздерти найближчі ж її сусіди. Як це, до речі, часто бувало, коли, особливо коли розпадалися імперії, там Австро-Угорська, чи Османська, чи Російська імперія, завжди українці були найгірші. Бо українці виступали в цих війнах в якості гарматного м'яса. І дійсно, я казав би, щоб ми були самі хотіли України, а не чекали, що за нас то зробить Єн Столтенберг, чи Трамп, чи Путін. Ну, залежно від територіального розміщення нас, українців. Бо ми дійсно роздерті оцими міфами, назвемо так, ментальними міфами, які просто історично склалися, тому що одна частина була, скажімо, під австро-угорцями, скажімо, австрійською монархією, інша частина була під російською монархією. Але при тому всьому, напевно, що і ми, і ви, і всі тут присутні хочемо жити, ще раз кажу, у мирній, багатій, успішній і демократичній державі. Я би хотів це саме питання переадресувати, будь ласка, коротко вам і вам. Ви перші. Дивіться, в цьому цинічному світі ніхто нікому не потрібен, за нас ніхто воювати не буде, вирішувати проблеми наші не будуть. Це нам потрібно це робити. Я є прихильником того, що ми самі маємо вибудовувати свою державу і воювати самі, і армію самі вибудовувати. І питання по НАТО потрібно ставити саме не з позиції, що ми маємо приєднатись і все. А з позиції, чи вирішує членство в НАТО стратегічні інтереси нашої держави. Якщо вирішує, воно нам потрібно. Якщо не вирішує, навіщо воно нам потрібно? Але я один скажу момент. Я не вважаю, що, наприклад, нам не потрібно з ними співпрацювати. Ті стандарти і рекомендації, які є в НАТО, які потрібно впроваджувати, це добре. І їх потрібно впроваджувати. Можливо, по незалежному суді, по всі, соціальному пакету, по корупційній боротьбі з корупцією. Особливо по армії в першу чергу. Тому що вони є ефективні. І вони довели свою ефективність. Дякую. Ну, ви знаєте, пан Сергій, що я пацифіст. Я більш керівник тої українського руху пацифістів. І я не вважаю... Миролюбець. Я не вважаю війну і військовий метод вирішення економічних проблем. Кожна війна, вона має економічне підґрунтя. Так? Тому, на вашу думку, я так розумію, що у вас інша трошки точка зору від вашого опонента. Чи вірите ви, що ми можемо військовим методом досягнути те, що може треба просто порозумітися нам самим між собою, українцям? Нам перш за все потрібно порозуміння всередині України, а для того, аби було порозуміння всередині України, нам необхідна доктрина українська, нам необхідна стратегія і бачення, яку ми державу будуємо. Доктрина, більше того, документ має бути. Звичайно. Я вважаю, що це має бути внутрішній документ, це має бути внутрішній консенсус, це має бути обговорення, це має бути чіткі позиції. Нехай то буде референдум чи, знаєте, якась інша форма урегулювання цього питання, обговорення. В цьому форматі я і бачу і децентралізацію, як можливість, знаєте, задовільнити всі регіони однозначно, і Донбас може стати тим тригером. Я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд запанує. Але є гарячі голови, втім ці гарячі голови будуть піднімати свій голос, вони будуть продовжувати на цій хвилі виходити на політичну арену і будуть намагатися розсварити. На одному з ефірів мене колишній депутат назвав україномовним ватником, знаєте? Ну, тобто, ось таким ось чином. Людина, котра Інстаграм веде російською мовою і там, знаєте, але спілкується в побуті російською мовою, але так йому ось вигідно. Давайте таким чином. Є історична даність, яка називається україномовні українці і російськомовні українці. Ну так, звичайно. Ми всі українці і ми маємо зрозуміти, зрештою, яку ми будуємо державу. Я вважаю, що основою для цього може бути ось таке споконвічне прагнення українців до добробуту, до доброго заможнього життя. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Питання. Алло. Будь ласка, говоріть. Питання ваше. Це я із Закарпаття. Слухаю вас.
Я слухаю вас, но я дивлюся вашу передачу. Дякуємо. Так нічого. Ну, але ви говорили про особливий статус Донбасу. Ведь люди там пролили кров. І ситуація у них не така дуже приємна. А всі остальні області хочуть на халяву собі, за що в них собі особливий статус. Дякую. Я зрозумів, що це було не запитання, це була репліка. Ну, це, пане Ілля, то, що ми з вами говорили, розумієте, є момент, коли комусь треба давати більший пріоритет, хоча б заради, якщо бодай не всередині держави консенсус, то бодай хоча б компромісу. Це такий варіант деколи допускається. І тому, напевно, оцей особливий статус Донбасу, він мав би бути в пріоритеті у президента, який зайшов до влади і став президентом, власне, під гаслом президента миру, а не президента партії війни. А ми йдемо далі. Поїздка президента Володимира Зеленського до султанату Оман не була офіційним візитом, не мала офіційного статусу, здійснювалася з приватною метою і за власні кошти. Про це пише видання «Главком» з посиланням на відповідь Офісу президента. Документ датований 7 лютого, коли керівником Офісу був ще Андрій Богдан. А вже 11 лютого Зеленський звільнив його з займаної посади. Отже, візит, який прес-служба президента намагалася подати як діловий, виявився звичайним відпочинком. Нагадаю, 5 січня Володимир Зеленський з родиною залишив Україну і без розголосу поїхав в Оман. Проживав президент у п'ятизірковому готелі, одному з найдорожчих у султанаті. Зеленський і досі не задекларував свій відпочинок в Омані, як і перельоти чартерами. Пане Сергій, ваша черга зараз рефлексувати на це, але при тому всьому вчора проскочила новина про те, що колишній президент, ну, його називають так любовно, Педро Мальдівський, він якраз задекларував свій відпочинок Франції 770 тисяч гривень, на відміну від теперішнього президента. На вашу думку, це просто банальна війна між, скажімо так, коломойськими, які зараз потерпають в зв'язку з тим, що от і Богдана відсунуто, тому подібне, чи це більш так геостратегічний сигнал для Зеленського, що він не контролює свій офіс? Це, знаєте, це для мене особисто, це такий сигнал, котрий свідчить про те, що комунікація провалена повністю, повністю Офісом Президента, як би вони там його не переіменовували, яких би вони туди мега-суперфахівців... Казали, до речі, що їм журналістів не треба, вони будуть напряму спілкуватися. Розумієте, комунікація просто провалена. Після таких заяв, після такої історії, після такого розвитку, після низки журналістських розслідувань, котрі показують, з ким зустрічався Зеленський, з які питання обговорювались, можливо. Офіс президента не може, знаєте, обмежитися подібними заявами. Більше того, напевно, знаєте, навіть так по-християнськи, я розумію, що це період такий важливий для українців. Я би хотів бачити президента десь разом з українцями, на якихось святкуваннях, президента миру. Я хотів би бачити президента не, знаєте, в країні. Я розумію, він заслуговує на гарний відпочинок. Але, ну, знаєте, ну, якщо так сильно втомився, міг би почекати трошки. Міг би, як всі українці, поїхати відпочити десь в якісь інші регіони. Не варто. Не варто було грати з людьми ось в цей цирк. Дякую. Пане Ілля, ти ж не просто так він відпочивав, як то кажуть, кутю їв в Омані. В той час, ви знаєте, трагедія з літаком. І в той час, коли він збирав нараду, ну, він, правда, йому вдалося досить швидко прилетіти. Незважно на те, що там були заблоковані всі польоти над тим небом, на мене за Катар, Емірати і, ну, звісно, і над Іраном. Але в тій ситуації, коли на нараді він збирав нараду, а там не було ні міністра оборони, не було, Аваков теж десь в Італії був, той десь, Іван Баканов десь в Куршавелі, десь в Франції. Одним словом, так виходить, що там він зібрав з якихось там клерків третьої руки і пробував щось подати з будь-то на раду в Офісі Президента. На вашу думку, як Верховний Головнокомандувач, він має право на відпочинок за межами держави без того, щоб пояснити це людям? Чи це навпаки треба було
поширити якомога швидше, що от я заробив на відпочинок, і я їду, біля мене, після мене залишається той-то і той-то заступник, ну, так як звикли. Дивіться, я вважаю, що у нас суспільство, воно дуже екзальтоване, і дуже складно з ним комунікувати. Але, звісно, комунікація в цьому випадку була невдалою. Я з самого початку, ну, мені, я ж не знаю, там, що там відбувалося насправді, але мені здавалося, що це був просто відпочинок. Ну, він вирішив поїхати відпочити. Я не розумію, чого не можна було просто сказати, ну, ми, да, ми поїхали відпочити, я не бачу, я особисто не бачу в цьому нічого такого. Я так просто розумію, ну, це вже моя версія, що оскільки команда Зеленського часто, ну, згадувала під час виборів Петру Порошенку його поїздку на Мальдіви аналогічно, вони вирішили, що краще не казати нічого про цю поїздку, бо, ну, теж почнуть там порівнювати, критикувати, оскільки... Вже мало би їх навчитися ситуації. Ну, вони навпаки, вони перелякалися, що буде та сама критика, така сама, яка колись от тоді і причепила. Розумні вчаться на чужих помилках. Але вони дуже невдало скомунікували. Хтось його побачив, з'явилися ці фотографії, вони швидко почали видумувати, що сказати. О, там скажемо, що це робоча поїздка. І почали там шукати когось, з ким сфотографуватися. Просто був провал комунікації. Але, звісно, я не вважаю, що президент, як і інші люди, не мають права відпочити. Ну, і Султан після того перепитав. Ще одна теза. Ну, знаєте, дозволю так відрефлексувати з цього приводу. Президент, звісно, має право на відпочинок, однозначно. Але українське суспільство теж має право знати правду. Це по-перше. По-друге, знаєте, ну, а чого ми очікуємо, якщо там по оголошеннях з телеграм-каналу набрані люди, котрі не мали досвіду, ну, мається на увазі, котрі за комунікацію відповідають, котрі не мали досвіду взагалі державної служби. Ось, прем'єр-міністр, який нещодавно ще виступав на масовках. Так, хоча величезна кількість спеціалістів, фахівців, які, в принципі, готові, як, знаєте, там один з міністрів говорив, що за 30 тисяч гривень вона не зможе працювати, за набагато менші кошти віддали все своє життя цій державній системі. Потрібно, знаєте, зрозуміти, що це великий механізм. А президент, як гарант Конституції, він повинен займатися тим, щоб відбудовувати державний механізм і відмежувати, знаєте, політичну еліту, так звану, ну ось, професійних політиків, від державників, управлінців. Це, знаєте, і деполітизувати управлінців. Ось цього я чекав від Зеленського. Я чекав від Зеленського, знаєте, особливої уваги до, наприклад, академії управління, а не ось цих заяв про те, що ми її взагалі там ліквідуємо. Я чекаю від президента особливої уваги до освіти, щоб це були освічені люди, котрі, перепрошую, не роблять помилок навіть в своїх офіційних телеграм-каналах чи в чомусь іншому. Я ж чекаю від президента чесності. І цього чекає моє оточення. Думаю, і ваше. Дякую, а ми йдемо далі. Перепис населення на тимчасово непідконтрольних територіях Донбасу та Криму можуть провести за допомогою супутника. Наразі в уряді вивчають таку можливість. Наскільки точною може бути ця інформація, поки важко зрозуміти. Про це сказав міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет в ефірі Українського радіо. Раніше повідомлялося, що, за даними Кабміну, чисельність населення України становить трохи більше 37 мільйонів людей. Ці дані не враховують число українців на непідконтрольних територіях. Ми якраз вчора зустрічалися з представниками ООН, які нам будуть допомагати, можливо, з цим проєктом. Це дуже складний проєкт. Вони проводили схожий проєкт в Афганістані. В Афганістані там значна частина території не контролюється також владою. Вони намагались через супутникові зйомки та інші шари інформації зрозуміти, бодай, приблизну кількість населення. Тобто ви будете залучати, так, міжнародних фахівців? Так, ми будемо залучати міжнародних фахівців. До речі, ми з ними обговорювали ті методики, які ми розробили для оцінки чисельності населення. Це складний проект, я сподіваюся, що ми, ну, просунемось по ньому. Пане Ілля, от відрефлексуйте. Знаєте, хай роблять. Серйозно, хай рахують супутником. Я думаю, що ми вже дійшли до такого. Це серйозно? Да-да, ми вже дійшли до такого рівня розуміти, що Україна може дозволити собі будь-які експерименти. Все. І нічого не... Тобто можна там рахувати супутником. Я думаю, що... Я бачу, що вже не перший раз представники уряду уникають розмови про проведення повноцінної нормального перепису, як це роблять в усіх країнах. Я не знаю, з якої причини, але, ну, я так розумію, ми хочемо бути креативні і створити... Ну, весь російські війська не бачать, там вже шостий рік, а думають людей порахувати. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Хто ви, звідки ви, ваше запитання?
Добрый вечер, студия. Пенсионер Юрий из Краснодона. Ну, пусть Дубилет не переживает. У нас перепись произошла, скоро объявят результаты. Это одно. А я хотел бы вот поинтересоваться, почему сейчас нету выступлений патриотов против Гладковского, против Порошенко? Чего они с линками не кидаются, ничего? Сплошная тишина. Не кажется ли вас, что у них с Зеленским, с Порошенко какой-то договорняк? Дякую, пане Сергію. Я, знаєте, це, до речі, з Краснодону. Це... Я зрозумів. З тієї території, яку я пану Дубілету, знаєте, так, користуючись ефіром, дам наукову рекомендацію, можна за допомогою голубів ще зробити. Знаєте, у нас немає поштових... ні одного супутника, що він говорить? Ні, за допомогою поштових голубів можна зробити перепис, тобто листи направляти, ось такі ще можна. Україна вже давно не космічна держава. Весь світ сміється, знаєте, ну, весь світ зрозумів. Я вам більше того скажу, новозеландські статисти, да, люди, які займаються статистикою, є цілі наукові дослідження про те, що це найбільш економічно приваблива інвестиційно, перепис, інвестиційно приваблива штука. Знаєте чому? Тому що в перший рік новозеландці порахували, вона приносить 300% прибутку. Я вам як політолог скажу, що для держави, яка має низький кредит довіри до, знаєте, до державного механізму, до державних чиновників, ось саме візит представника української держави в родини, в будинки, з можливістю подивитися, якою мовою спілкуються, які умови проживання. Це для... Пане Сергію, а давайте я вас тут перерву. Ви що, не знаєте, що при теперішньому бандитизмі, при теперішньому рівні, що кожний атошник собі в якості сувеніра тримає гранату F1 в кишені, що ніхто не буде відкривати двері? Та ну, послухайте, ну зрозуміло. Але ж що зробив Дубілет? Дубілет, коли дізнався про те, що 6 мільярдів гривень потрібно витратити на ось ці речі, він... зі злості, я так розумію, провів нараду, де дав команду ліквідувати половину, да, скорочення провести управління статистики і близько 200 об'єктів нерухомості управління статистики по всій Україні виставити на продаж. Ось що зробив Дубілет. А тепер далі, знаєте, після того, як він наразився на критику спеціалістів, фахівців, після того, як науковці сказав, що проведе за 3 мільярди гривень. Але через телефонні, через ось ці всі інші діджитал-механізми. Зараз Дубілету немає як дати задню. Він же ж цілий очільник, розумієте, важливий очільник, котрий прийшов з бізнесу. Я би хотів сказати пану Дубілету, він шанована людина, особисто для мене, за деякі його бізнес-проекти. Що держава – це не бізнес-проект, що держава – це більше соціальний проект. Це, знаєте, це дещо інше, аніж там прибуток, все інше. За ці 3 мільярди, котрі я однозначно впевнений, будуть витрачені, знаєте, корупційний спосіб, тому що велика кількість науковців писала статті і перестороги висловлювала свої з цього приводу. Тому що перепис – це навіть можливість подолати якимось чином корупцію, прокомунікувати з кожним окремим українцем. На минулій переписі, на минулому перепису не відкрило двері 20% українців. Але люди дійшли туди. І коли я навіть почув, що вони перепис поставили коли там на грудень місяць і півроку будуть його там, знаєте, якось проводити, для мене все було зрозуміло, що бюджет наступного року буде знову складений без урахування кількості українців. Ось вам і все. Бабло перемагає зло. На жаль, це справді сумно, бо тому що хороша справа, яка доходить вже через владні кабінети в вигляді конкретних розпоряджень чи постанов Кабміну, вона виявляється, це просто елементарне бажання вкрасти чергову... 3 мільярди гривень. Так. Пане Ілля, чи вірите ви, що можна в наш час провести перепис? І чи довіряєте ви навіть тим 37 мільйонам, які вказав Дубілет, не користуючись переписом, а просто з даних банкоматів там, чи пенсійних карток? Ми в Українському інституті майбутнього, де я працюю з колегою, в жовтні минулого року зробили доповідь. Вона називається «Міграційні виклики для України». Ми самі без цих грошей за місяць порахували, власне, приблизно скільки людей в Україні. В нас вийшла приблизно така сама цифра – 37 мільйонів плюс-мінус. Це не перепис, абсолютно. Це просто приблизна цифра, скільки українців, враховуючи міграційні потоки. Ми просто взяли статистику нашу, стару, звісно, і, яка базується на перепису 2001-го, і статистику сусідніх країн. Перепис можна провести, потрібно проводити в Україні. Ну, звісно, на підконтрольних територіях. Кожен газда має порахувати, що в нього є. І потім вже до того розраховувати. Це необхідно для того, щоб в тому числі будувати будь-яку економічні розрахунки. Тому що інвесторам показувати, зрештою.
змінювати, тому що ви не можете навіть економічну програму нормально вибудувати, якщо ви не розумієте, скільки у вас людей, які господарства, які... Ну, немає питання, навіть соціальну політику, жодного бізнес-плану не вийде. Да, навіть соціальну політику складно будувати, бо ви, ну, ви ж отримуєте дані, там, дійсно, скільки, як вони, якою мовою розмовляють, да, скільки там, який там стан сім'ї і так далі. Тобто, куди можна, виїздити, можна так, і потрібно да? проводити. І я вважаю, що ці гроші треба витрачати на перепис. Навіть Сполучені Штати, там, світоч інноваційності в цьому світі, в цьому році проводять перепис, вони його проводять консервативно, називаємо це, традиційним Дякую. Способом. У мене таке, пане Сергію, до вас невеличке уточнення. От, зважаючи на таку ситуацію з тим переписом, як ви дивитесь до того, щоб, скажімо, так як на Західній Україні, яка майже вся зараз працює, там, Польща, Чехія, дозволили, скажімо, на пенсійні на картки скидати. Чому, на вашу думку, не можуть дозволити це на непідконтрольній території, адже вони українці, і вони заслужили пенсію деколи навіть ще до початку незалежності України, і зараз їм кажуть, що взагалі грошей не передбачено в бюджеті. Взагалі, як ви, бо дехто вважає це одним з елементів навіть геноциду українців? Ну, це природньо, знаєте, це показник того, що відсутня соціальна справедливість в цій державі. Тому що будь-які слова про те, що вони, ми не повинні їм платити, знаєте, будуть сприйняті на Заході, цивілізованому Заході, будуть сприйняті як доказ того, що ми знущаємося над своїми громадянами. Тому для мене це питання однозначно, питання виключно морально-етичне. А з приводу економічної, а з приводу політичної площини цього питання, однозначно, вони намагаються за рахунок когось, знаєте, за рахунок ось тих територій, вирішити свої прорахунки в зборі в бюджет. Тому що, перепрошую, ну ні для кого не секрет, що бюджетна політика провалена в минулому році. Та бо немає, економіка не працює, звідки той бюджет має бути. Гаразд, ми йдемо далі. Відомий лікар Євген Комаровський, який під час виборів активно підтримував Володимира Зеленського, тепер говорить про розчарування президентом. В інтерв'ю Дмитру Гордону той сказав, що дарма Зеленський намагається усім сподобатись. Серед претензій – загострення мовного питання, переписування історії та відсутність реакції президента на приниження з боку проплачених активістів. Тим більше, що влада досі не вирішила проблеми, які спонукають людей до еміграції. Відтак, на місці Зеленського Комаровський, за його словами, пішов би у відставку. Неужели мы все не понимаем, что ежедневно обсуждая языки, историю и все остальное, мы же фактически убиваем самих себя, свое будущее. И я хочу сказать, что общаясь, просто в силу работы, переписки, ну у меня десятки тысяч людей, с которыми я сделал что-то хорошее, они со мной переписываются и так далее. У меня огромная почта со всего мира. И есть два главных мотива эмиграции. Два. Первый. Беспредел на улицах, безопасность. Ну, просто элементарно. Безопасность. И второе. Медицина. Все. И поэтому, когда мы говорим о том, что, ребята, было 52, стало 38, когда мы кричим, мы вам тут налоги снизим, приезжайте, мы вам тут инвестиции, да фигня это все. Никто вам приедет ни с инвестициями, ни с чем. Вы лучше скажите, вы приедете, мы вам подарим медицинскую страховку, и вы приедете, мы гарантируем вашу безопасность, что на улицах у нас не страшно, что у нас нет бродячих циркачей, которые ходят, учат всех, как родину любить. Пане Ілля, от останні фрази у нас запам'ятовуються про бродячих циркачів, які тут нас вчать і переписують історії. Uh-huh. На вашу думку, чому президент так перед ними запопадливо рефлексує, що не подобається більшості, яка за нього голосувала? Чому він так обслуговує оту так звану, ми любов називаємо, чекушку? Тобто тих 25%, які голосували колись там за партію, за Порошенка, потім за «Голос» і за партію «Європейської солідарності». Я б сказав, що він їх обслуговує, ну це занадто. Ну, занадто такі реверанси яскраві. Він як батько нації, гетьман, мав би, власне, ну, ваша дочка. Ні, я не бачу тут якихось серйозних реверансів. Ну, просто в багатьох питаннях, по яких у нової влади, наскільки я можу судити, не сформувалася своя позиція, або якась інша, або якийсь альтернативний план дій, вони просто продовжують ту політику, яка була. І все. Тому, відповідно... Тобто Порошенко 2.0, так? Да, вони, там, де в них немає відповідей на питання, що робити, ну, і, скоріш за все, там поки що немає, вони просто продовжують те, що було. Ну, це з одного боку логічно, ну, якби, якщо в тебе немає нічого, то хай там
буде так, як було. З іншого боку, це, звісно, показує те, що поки що, на жаль, вони ну, не знають дійсно, як себе поводити в питаннях мови, історії, там, Криму, деокупації Криму часто. Ну, меседжі, які просуває Зеленський, це ж, в принципі, старі меседжі. І я думаю, що ще один фактор є важливий. Я думаю, що нинішній уряд і команда президента Зеленського, вони просто не дуже знають, як комунікувати з людьми якраз у питаннях мови, історії, тому що вони не орієнтувалися на них під час виборів. Дякую, пане Сергію. Міністри книжок не читає, ну то про що ми говоримо? Ну хто зараз книжки читає? Буквар скурив. Ні, ну у нас зараз такі соціальні ліфти, що дехто говорить, що це не соціальні ліфти, це просто прорвало каналізації. Один другого веселіші приходить до влади. Ну, мені хотілося би сподіватися. Я мені цікавить, власне, про тих проплачених активістів. Mm. Тому що вони реально бикують, а я думаю, що втішаються своєю безкарністю, вони якраз через те, що президентська вертикаль і правоохоронна система не реагує на належним чином. Ну, знаєте, я скажу так, не те, що не реагує, а це навіть може бути потурає. З часом використано для того, аби показати свою важливість. Важливість, що тільки правоохоронна система може захистити президента Зеленського від так званої бикуючої вулиці. Ну, неможливо бути якби поліцейською державою і при тому дозволяти іншим порушувати монополію на застосування сили. А тут ми з вами прийшли до самого цікавого. Президент Зеленський став заручником ось того так званого рейтингу свого. І замість того, аби в класичний спосіб розбудовувати свою партію, яка була зібрана по оголошеннях, і дійсно отримати вулицю, отримати реальну роботу на місцях, аби ось ті депутати, які прийшли під брендом Зеленського, в обов'язковому порядку отримали, знаєте, зобов'язання мати приймальні на місцях, працювати з регіонами. До прикладу, Київ. Аби, наприклад, команда Зеленського в Києві розгорнула, знаєте, не через коліно киян гнула, а розгорнула діяльність через мажоритарних своїх депутатів, які не номінально відкривали офіси. Бо я сміюсь, в мене мажоритарщик, який проходив по моєму округу, да, він тільки після того, як в засобах масової інформації, ось особисто я не знаю, такий збіг, виступив і сказав, слухайте, в нього навіть громадської приймальні. Через 3 дні відкрив громадську приймальню. Я особисто писав, що, слухай, де твоя громадська приймальня, товариш? Ну, давайте на цьому... Я вам про що скажу. Ано. Ось це класична робота. Це класична робота з людьми. Тому що опиратися на надутий рейтинг з великими сподіваннями, що в результаті буде мати Зеленський? Зеленський недосвідчений політик, але йому потрібно вчитися. І ті люди, котрі його на сьогоднішній день оточують, чудово розуміють, що вони використовують ситуацію для того, аби розшарпати державу, отримати якісь свої преференції, як там казали, підлататися так, щоб і дітям було, і внукам було достатньо, і просто вбивають рейтинг президента. І результати вже ми маємо на сьогоднішній день. Ну, я це ви експерти, можливо, теж це підтвердити. Кажуть, що все ж таки президент Зеленський, так само, як і попередній президент, дуже болюче реагує на те, що про нього пишуть в Фейсбуці. Тобто він не розуміє, що це все штаби пишуть, штаби читають, що це, по суті, йде така інформаційна війна. Гаразд, ми йдемо до іншої теми. Православна церква України розказала мирянам про вшанування святого Валентина. У Фейсбук ПЦУ оприлюднили цілий пост на цю тему. До розділення церкви на західну та східну або до 1054 року святі вшановуються і в католицькій, і в православній традиціях. Ймовірно, 14 лютого згадують Валентина Інтерамського, який жив у місті Терні в 3 столітті та був страчений. Втім, це стосується католиків. Православні згадують свято 12 лютого. Сама канонізація Валентина в 496 році пов'язана з метою витіснити язичницьке святкування на честь плідності та материнства з жертвоприношеннями і так далі. Втім, масова культура поєднала вшанування із язичницькими мотивами. Це перетворилося в комерцію. День закоханих – залізобетонний аргумент купити подарунок. Чи не так? Ну, так, звісно. Да, це ж, ну, я погоджуся з тим, що тільки закупили це... Валентинок, ви як молодий чоловік, бородач, так само, так і ми тут троє не перебороли анорексію. Скільки ви закупили Валентинок там, де пише тобі єдині, кохання? Ні, я не люблю купляти. Я не купляю ці Валентинки. Я, в принципі, для мене, ну, мені не потрібен особисто якийсь там особливий день, щоб купити там подарунок чи квіти. Тому я якби для мене це свято, як і багато інших, воно не є особливо великим якимось значенням. Дякую, ваша хвилина.
Ну, данину маркетингу я, звичайно, віддам і, звичайно, привітаю. А якщо там з 12 по 14, я ось за те, щоб ось в Україні святкували це свято, знаєте, там 3 дні, і аби всім було зручно, щоб жодна жінка не залишилася без подарунку. Ну, а я виключно одну Валентинку, у мене одна кохана дружина, тому для неї єдине. А знаєте, наші редактори, жінки, вони нагадують слова церкви про те, що жінку треба любити не тільки на День Валентина чи на 8 березня, однозначно, а її треба любити щодня, бо вона вартує, тому що вона на відміну від чоловіків, які тільки воюють і собі шукають гудза, то жінка, вона народжує життя, що чоловікам не дано. І... Тому особливих днів не потрібно, особливих якихось днів. Можна подарунку дарувати або квіти в будь-який день. Дякую. На цій оптимістичній ноті я, власне, хотів би подякувати нашим гостям. Час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політичні експерти Ілля Куса та Сергій Годний. Дякуємо їм за розмову. І через коротку паузу ми повернемося до ефіру. Тож, дочекайтеся.